Житло у доступний кредит. Від початку року понад 5 тисяч родин отримали позику на власне житло за державною програмою «Єуселя». Сума кредитів склала майже 9 мільярдів гривень. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Скільки загалом українців змогли придбати житло за ці кошти? Які категорії громадян найчастіше звертаються по пільгові кредити і кому найбільше видали? Про це й поговоримо далі з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олена, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, вітаю вас. Пані Олена, за весь час роботи програми «Єуселя» скільки родин взагалі змогли отримати кредити і яка загальна сума? Станом на сьогодні майже 12 тисяч українських родин скористалися державним механізмом «Єуселя» і отримали кредити, використовуючи безпосередньо пільгові умови. Я нагадаю, що по програмі «Єуселя» діє пільгова ставка кредитування 3% для певних категорій осіб і 7% для масової іпотеки, для тих людей, хто хочуть поліпшити безпосередньо свої житлові умови. Взагалі система житлового законодавства в Україні, вона є дуже застарілою і дуже добре, що сьогодні є оселя. Є оселі, правда, замало потрібно, щоб держава розширювала різні програми і можливості надання житла в оренду, і надання оренду з правом викупу, і взагалі всі різні моделі, які стосуються того, щоб у наших українців був максимальний доступ до різного житла. Якщо ми говоримо про «Єуселю», то на сьогодні за 2 роки роботи держава витратила вже більше ніж 18 мільярдів гривень для того, щоб ця державна програма працювала. Більше ніж 50% хто скористався цією програмою, це сім'ї військовослужбовців, це сім'ї людей, які працюють в силовому блоці, це працівники Національної поліції, Служби безпеки України, Державного бюро розслідування тощо. Цією програмою також змогли скористатися педагогічні працівники, які працюють в закладах, які належать до державної або комунальної власності. Більше ніж 1000 таких українських родин вже змогла мати свою нову домівку. Скористалися програмою також і медичні працівники, і скористалися програмою науковці. Дуже багато років саме ні педагогічні працівники, ні медичні працівники, ні тим паче науковці не могли скористатися доступними програмами іпотеки. І тому це дуже така приємна новина саме для цих сімей, які вже на сьогодні є власниками нових домівок. На жаль, є декілька категорій, ми бачимо відповідну статистику, це наші внутрішньопереміщені особи, трошки більше ніж 200 таких осіб скористалися «Єуселею», і бачимо дуже низьку активність з боку ветеранської спільноти, також навіть немає ще 200 наданих кредитів саме для ветеранів, які звернулися до державної програми «Єуселя». Ми нещодавно проводили публічні консультації, аналізували, чому так, чому саме внутрішньопереміщені особи, чому саме ветеранська спільнота не можуть активно користуватися програмою «Єуселя», і виявили декілька недоліків, які на сьогодні вважаємо, що має виправити уряд. Ми направили відповідні звернення і до прем'єр-міністра, до пана Дениса Шмигаля. Я впевнена, що він це звернення скерує до Міністерства економіки, яке опікується програмою «Єуселя». А що ж відбулося з внутрішньопереміщеними особами? На жаль, уряд прописав в постанові, що житло, яке береться в іпотеку саме внутрішньопереміщеними особами, воно повинно бути не старіше, ніж 3 роки. А якщо подивитися, скільки на сьогодні в Україні внутрішньопереміщених осіб, а за різними оцінками це від 4,5 до 6,5 мільйонів таких людей, тому що ми розуміємо, що офіційна статистика і неофіційна вона різниця. А ці люди, вони проживають в різних населених пунктах, не тільки у великих містах, де активно відбувалось будівництво, і можна знайти в іпотеку будинки, які не старіше 3 років. Тому ми вважаємо, що
цю норму потрібно змінити, і щоб внутрішньо переміщені особи змогли обирати житло там, де вони зараз проживають, там, де вони зараз працюють, тому що багато вже з них знайшли нове працевлаштування, знайшли нову роботу, і вони обирають житло саме там, у прив'язці до свого нового житла. Стосовно ветеранської спільноти, на жаль, держава на сьогодні запропонувала ставку пільгову 7%, хоча для сімей військовослужбовців ця ставка передбачена у розмірі 3%. Ми вважаємо це несправедливо, потрібно переглянути. Саме для ветеранів ця ставка повинна бути на рівні із сім'ями військовослужбовців. Це також зазначалося і в рекомендаціях, які напрацьовані в результаті публічних консультацій. І цю інформацію ми також направили уряду для того, щоб вони змогли внести відповідні зміни до постанови Кабінету Міністрів. Пані Олена, спільно з Міністерством відновлення України та у співпраці з ВГО «Інститут Республіка» ви були ініціаторкою публічної консультації щодо змін у засаді житлової політики України. Розкажіть, будь ласка, детальніше про мету цих консультацій. На сьогодні, на жаль, в Україні використовується надзвичайно застаріле житлове законодавство. Я нагадаю, що житловий кодекс був розроблений ще в 1983 році. Така законодавча рамка не працює, і в результаті неефективного законодавства ми бачимо, що станом на сьогодні зафіксована квартирна черга, близько 600 тисяч українських сімей стоять десятиріччями в цій квартирній черзі, вона не рухається, можуть скористатися правом отримати квартири лише одиниці, і це говорить про те, що таке законодавство, яке на сьогодні працює, воно є надзвичайно неефективним. А з іншого боку, ми бачимо, що є певна категорія осіб, яка має досить низький статус соціальний, має низький рівень доходів, і не всі зможуть скористатися навіть там державними програмами, як є оселя, не всі можуть купити нове житло. І, на жаль, держава не пропонує сьогодні ні соціального житла в оренду, ні якихось муніципальних програм, де люди змогли би скористатися такою можливістю і за рівнем свого доходу мати відповідну оренду. Також ми бачимо, що велика кількість на сьогодні військовослужбовців, і після нашої перемоги ця цифра буде більше, ніж 1 мільйон таких осіб. Ми бачимо ветеранську спільноту, якщо подивитись на кількість їх сімей, це більше, ніж 4 мільйони людей. І якраз це всі ті категорії українців, які потребують такого першочергового вирішення проблем житлового питання. Тому ми разом з партнерами провели такі широкі публічні консультації, виявили всі проблеми, згрупували їх. Щось можна вирішити зараз на рівні змін постанов уряду, наприклад, як про єоселю і про внутрішньо переміщених осіб, я про це сьогодні вже зазначала. А все інше можна вирішити вже змінюючи законодавчу рамку. І на сьогодні ми напрацювали новий закон, він називається «Про основні засади житлової політики». Очікуємо його внесення від уряду до Верховної Ради України. І наш комітет є профільним, який буде опрацьовувати цей законопроект, готувати його на перше, потім на друге читання. І я впевнена, що нам вдасться з врахуванням широкої думки і органів місцевого самоврядування, і тих різних соціальних груп населення все ж таки змінити житлову політику, надати їй нового вектору, тому що бачимо, що війна, на жаль, зруйнувала багатьох домівки з одного боку, а з іншого боку ми всі рухаємося до Європейського Союзу, і нам потрібно нове законодавство, яке використовується в європейських країнах. Пані Олена, дуже вам дякую за ваші розлогі і цікаві відповіді, і дякую за те, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.